Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Ви дивитесь суспільно-політичний ток-шоу «Сцена». Як завжди, ми будемо намагатись говорити про питання, які хвилюють наше суспільство, хвилюють мешканців нашої області, України в цілому. Спробуємо подивитися на загальноукраїнські проблеми, як вони знаходять своє відображення на Хмельниччині. І сьогодні ми спробуємо поговорити про судову реформу, про яку так надзвичайно багато розповідали, яка є однією з вимог наближення, максимального наближення України до Європейського Союзу. Одним словом, спробуємо поговорити так, що чи насправді український суд стане найсправедливішим судом в Україні. І ми запросили до нашої студії експертів, яких ось представить нам мій колега Володимир Гординський. Дякую, Андрій. Отже, ток-шоу «Сцена» в ефірі. Для вас традиційно працюють Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Сьогодні говоримо про судову реформу і погляд, так би мовити, з регіонів. Чи відбулася, чи відбувається вона в нас, зокрема, на Хмельниччині, які є проблеми і як можна дійсно реформувати судову систему. Так, як мабуть, хоче більшість, бо якщо почитати десь, подивитися телевізор, то, мабуть, все не так гладко відбувається, не так добре. Скажу, судова реформа – це так приблизно якось попросити розказати про чорну діру в космосі, приблизно, якщо не фахівці. Так, так. Тому будемо говорити з фахівцями. Отже, ми запросили сьогодні до нас у студію Івана Приступу, начальника територіального управління Державної судової адміністрації Хмельницької області, Анатолія Марцинкевича, голову апеляційного суду Хмельницької області, Ігоря Сабія, народного депутата України 7-го скликання, та Дмитра Йовдія, адвоката та громадського діяча. І традиційно на початку програми запитання до всіх експертів. Ми часто говоримо про те, що от та реформа чи той закон, чи він на часі, чи не на часі, чи запізнився, чи ще зарані його приймати. Тому і до вас таке запитання. Чи вчасно, чи на часі саме оце питання судової реформи, як закон про судовий устрій і статус суддів? Будь ласка. Я думаю, що своєчасно, навіть трішки запізнилася ця реформа. Ви так коротко зразу? Ну, знаєте, у нас вона проходить вже з дня незалежності суду всієї України. Сьогодні це чергова судова реформа, вона відбулася і має таку свою цікаву сторону те, що вона спочатку внесе зміни до Конституції в частині правосуддя, тому що далі не можна було рухати цю реформу. Це чергова реформа, і з нею ми дійсно запізнились, оскільки це питання стояло давно. Це одне з питань, яка стояла вимога Ради Європи, яка всіх європейських інституцій стояла питання, які потрібно було зробити. Тому на сьогоднішній день я теж вважаю, що трошки запізно. Безперечно, реформа судочинства в нас мусить бути в Україні, але, на превеликий жаль, на думку Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в тому вигляді, в якому нам подають нібито реформу судочинства і судоустрою, це насправді ніяка не реформа. Ну, по-перше, під час війни не можна змінювати Конституцію. Це записано в Конституції. Фактично тим, що Верховна Рада, безперечно, під тиском адміністрації президента пішла на зміни Конституції, дало карт-бланш Росії говорити про те, що у нас насправді війни дійсно немає. Тому що жодна держава під час війни Конституцію не змінює, які би навіть добрі зміни ті не були. По-друге, те, що нам дають під соусом дуже великих досягнень, особливо під тиском наших західних партнерів, насправді, на нашу думку, веде навпаки до нівелювання поділу на три гілки влади, тобто судову, законодавчу і виконавчу. Тому що фактично, згідно цих змін до закону, в нас судова гілка влади стала ще більш підконтрольною адміністрації президента. Так як згідно перехідних положень, протягом 3 років залишається працювати Вища рада юстиції, президент одноосібно має право призначати або звільняти суддів за поданням Вищої ради юстиції. А Вища рада юстиції, ми всі добре знаємо, дуже сильно є під впливом адміністрації президента України. Тобто за 3 роки, поки будуть діяти перехідні положення, буде вичищено все, що можна вичистити, і будуть призначені люди, яких необхідно призначити. А потім далі ми поговоримо про реформи. Тобто, на нашу думку, не відбулося, на превеликий жаль, ніякої реформи, тому депутати з Українського об'єднання «Свобода» не голосували за ці зміни. Більше того, є проблема, що в нас взагалі в останній період все частіше нам під виглядом
чогось доброго, подають насправді зовсім недобре. Так само стосується закону про нібито добровільне об'єднання громадян, громад, точніше, а насправді ми знаємо, що громади об'єднували далеко не добровільно. Так само нам говорять про адмінтерреформу, а насправді підсовують зміну територіального устрою, по суті, і введення спецстатусу окремих районів Донецької і Луганської області. Аналогічна ситуація, на нашу думку, є і з судовою реформою. Ну, насправді, варто зазначити, що якраз тут ніхто не буде заперечувати, що рівень довіри суспільства до судової гілки влади, він, мабуть, вже на мізерному абсолютно рівні. І очевидно, що це, хоча і не перша спроба реформувати судову систему, але так чи інакше, на мою думку, це правильний крок, і воно на часі. І багато положень, яких закладено у цю концепцію судової реформи, є позитивними, і вони мали би, ну, за наявності політичної волі, покращити систему правосуддя і все-таки повернути довіру населення до судової системи і до правосуддя. Є багато таких позитивних нововведень, це, зокрема, таких, як, по-перше, конкурсний відбір на посаду судді, це не можна це навілювати, особливо в вищих судових інстанцій. Це фактично є можливість притягнути судді до відповідальності, не так, як це було раніше, коли тільки Верховна Рада могла надати згоду, і тоді суддю притягали до відповідальності. І за цей час, якщо навіть суддю зловили на хабарі, він собі спокійно може зібрати чемодани, поїхати, а там, поки то комітет роздане, поки Верховна Рада проголосує, і вже того судді і сліду немає. Зараз це можна робити безпосередньо після, коли суддю спіймали на гарячому, коли він взяв хабар, це закон документували, його мають право затримати. Це також важливий момент. Важливим моментом є все-таки стимулювання судді жити чесно, жити по своїх доходах, тому що вводиться таке поняття, як декларація, які суддя повинен заповнювати, це декларація добропорядності. Її заповнюють також члени сім'ї судді. І знову ж таки буде жорстка перевірка здійснювати щодо відповідності його доходів і витратам, які декларуються у цій декларації. З іншої сторони, також суттєво зростають доходи самого судді. І, звичайно, це стимулює до того, щоб не брати хабарі, щоб не здійснювати корупційні дії, а все-таки дорожити своєю посадою. Адже потрібно звернути увагу, що на сьогоднішній момент, відповідно до реформи запропонованої, суддя буде отримувати на сьогоднішній день, там на кінець 2016 року, це 10 мінімальних зарплат, це 46 тисяч гривень на сьогодні, 30 мінімальних зарплат, це 46 тисяч гривень. Це є для судді районного суду достатньо серйозний фінансовий аргумент для того, щоб працювати чесно. Там апеляційний суддя буде отримувати 75 тисяч гривень, суддя Верховного суду 130 тисяч. Тобто це дійсно важливий мотиваційний фактор. Ви озвучили ось декілька таких основних моментів закону і згадали про критерій довіри до суду. Давайте ми спробуємо знову ж наших панів експертів попросити, на вашу думку, які основні критерії ось довіри до суду чи до судді? Більше в Хмельницькому, давайте говорити прямо, чому люди не довіряють судам, все ж таки. І що треба зробити? Рівень довіри до суддів, якщо брати різні опитування, ми беремо, зокрема, Хмельницьку область, а загалом по Україні, він дуже низький. Пане Анатолі, давайте, будь ласка. Ви знаєте, про це багато говорять, але реально це фактично не так. Є статистика, давайте ми до неї вернемося. Так от я вам сьогодні взяв з собою, скільки ми розглянули справ, якщо взяти за перший період цього року, розглянуто 7630 справ про адміністративне правопорушення. Оскаржено 105, 1,4%. Скажіть, будь ласка, є довіра, якщо люди, які прийшли в суд, отримали навіть якусь покарання за вчинення правопорушення, вони не оскаржують. Інша цифра – це 16610 матеріалів розглянуто, це кримінальних розглянуто, оскаржено 1,1%, 6% оскаржується. Фактично, у нас сьогодні по Україні за середній показник оскарження дуже низький. Тому все, що робить довіри, різні інституції сьогодні проводять такі дослідження. Є проєкт USAID, американський, справедливе правосуддя. Вони нас проводили, от якраз це Сишин сидить, вони займалися, по-моєму, так. Вони опитували, їхні експерти, їхні волонтери ходили по судах, вони по всіх районах приїхали, там були передбачені запитання і абсолютно інша цифра. Знаєте, є грантоїдні організації, які отримали великі гранти, і для того, щоб показати, що у нас все погано, вони придумують ці цифри. Сьогодні, як на мене, знайшли громотвод
куди скинути всю проблему суспільства українського на суди. І так, тому що ми не мало захищаємося і насправді, немає таких... нас дуже багато є куди, ні, щоб грім. Я, так. Я не заперечую того, що є непорядні судді. Є інколи попадає. Тобто не можна сказати, що всі у нас порядні. У нас є і цей суддя з Києва, який там взяв хабар, у нас є суддя Оберемок, який там їхав п'яний і там погрожував пістолетом. У нас є, але у нас є система своя, де ми можемо самі самоочищатися. Вона працювала і працює. Тому реально це цифри, які там довіли колись. Пане Іване, щодо критерії, будь ласка. Підтримую Анатолія Миколайовича. Дійсно, було зовсім недавно проведено опитування експертами практично у всіх судах, відвідувачів, людей, які знаходились в якості позивача, відповідача, інших учасників певних процесів, і довіряють чи не довіряють вони суду. І там цифра, наскільки я пам'ятаю, перевищує 70%. Люди довіряють судам місцевим, загальним нашої Хмельницької області. А будь ласка, експерт. Я би, звичайно, не погодився з таким оптимізмом представників судової гілки влади. Звичайно, що вони не можуть говорити інакше. Ну, але згодіться, товариство, що ми розуміємо, що в нас в суспільстві є набагато іншими. І те, що люди говорять навіть під час опитування, це не відповідає тому, що вони насправді думають. Звичайно, що ніхто не хоче критикувати суддю. Ну, але, на превеликий жаль, рівень відповідальності суддів, рівень впливу громадськості на суддів є мінімальним. На думку нашого Всеукраїнського об'єднання «Свобода», люди будуть довіряти суддям тільки тоді, коли судді місцевих судів будуть обиратися людьми, коли ця посада буде виборна. І, відповідно, не тільки обиратися людьми, але будуть і відкликатися людьми, буде право відкликання. Тоді дійсно суддя буде як на долоні. Безперечно, правильно було сказано, що суддя має отримувати достойне фінансове забезпечення, щоб много навіть, в принципі, і думки не було, там, ні потреби, ні думки щось вчиняти. Але, безперечно, що найкращим контролем за суддею це буде те, що суддя буде розуміти, що за неправосудні рішення він буде відкликаний. Крім того, ми вважаємо, що має бути внесено також зміну, бо зараз, якщо суддя прийняв неправосудне рішення, то компенсація йде за рахунок держави, за рахунок бюджету. В тому числі, якщо це питання доходить до Європейського суду з прав людини. На нашу думку, компенсація мала би йти за рахунок того судді, який прийняв неправосудне рішення. Тоді, безперечно, що судді було би набагато більше критеріїв довіри до суддів. А безперечно, ті судді вибрані би вже між собою обирали суддів вищих інстанцій. Але місцеві суди, коли вони будуть вибрані, тоді дійсно буде довіра. Ну, місцевий суд – це тих, кого ти бачиш, власне кажучи, з ким ти зустрічаєшся на вулиці, в товаристві якомусь. Ми не можемо бути ізольовані один від одного, наприклад, як в місті Хмельницький. Пане Дмитро, будь ласка. Ну, насправді, я також хочу заперечити, тому що відсутність оскаржень судових рішень не говорить про довіру судів. От статистика була зачитана. Ну, статистика про спорах про адмінправопорушення, по-перше, так рідко оскаржують, тому що суми, як правило, там маленькі, і оскаржувати це фінансово дорожче, ніж просто змиритися з рішенням суду першої інстанції. По-друге, якщо по інших категорій справ брати, то ставки судового збору зараз дуже великі, там вони, і тому це демотивує людей в подальшому подавати скарги на рішення судів, навіть якщо вони з ними не згідні. А щодо критерії довіри, то я скажу так. Основна проблема зараз полягає у тому, у відсутності єдності судової практики. Тому що на сьогоднішній момент кожен суддя може приймати рішення абсолютно, яке він захоче, і навіть по суті немає такого механізму, відповідно до якого можна було б, щоб кожен місцевий суд приймав там одне рішення в аналогічних спорах. Один суддя може один день прийняти одне таке рішення, в інший день може прийняти в аналогічних спорах зовсім протилежне рішення. І, по суті, якраз судова реформа направлена на те, щоб Верховний суд за допомогою своїх палат, які спеціалізовані палати, які будуть існувати, забезпечив таку єдність практики, коли взагалі потреба у цих судових спорах вона би відпадала, тому що було б зрозуміло чіткі прецеденти, як правильно, як неправильно. І ось це, на мою думку, якраз і повинно стати основним, скажімо так, аргументом на користь цієї судової реформи. Тобто, фактично, ви говорите, що на нашому місцевому рівні багато, ну, ледь не 90% залежить, що в Києві, як вони приймають там ці тлумачення, ці рішення. У нас, на превеликий жаль, зараз немає прецедентного права, то, що говорить колега, у нас немає прецедентного права, тобто немає, чи є прецедент такий, то рішення таке, то ми всі робимо так само. Хто як хоче, так я можу проілюструвати. Але які механізми, я пропоную судді, які механізми, що от як відповідно якесь було таке рішення, там тлумачення Верховного суду, чи якось, ну, Верховного суду, що його
приймаються до, от, що саме так має бути і не інакше? Ну, в певній частині, ви знаєте, є доля правди, тому що в нас є проблема якраз з судовою практикою. І є такі рішення, навіть то вищого суду, де одне рішення побаленшого спору попадає такого, так вирішено, інше на другу. Тому це є проблема, я думаю, що вона буде вирішена, але для судді, рішення Європейського суду, це є прецедентно, ми його використовуємо. Рішення Верховного суду ми його використовуємо, яке постановлено по тій категорії справ, безпосередньо по такому самому спору, ми його обов'язково застосовуємо. Тобто для нас це є той документ, який повинні ми враховувати. Я попросив це роз'яснення для наших глядачів, щоб вони розуміли, якщо є ось, наприклад, Верховного суду таке роз'яснення, значить суддя має користуватися ним. Ну, насправді є таке роз'яснення, так. Там планом Верховного суду може таке роз'яснення давати, які, хоча, тобто, але в нього є такі повноваження. Але так чи інакше, практика полягає в тому, що, наприклад, взяти там господарські суди. Вищий господарський суд дуже часто в одній ситуації розглядає таке, так приймає рішення, в іншій протилежне рішення. І лише тоді Верховний суд може, якщо є така однакова розбіжність в аналогічних спорах, в різних справах, тоді переглянути і сказати свої висновки. Але це все в кінці призводить до того, що суди, просто судові справи йдуть по колу. Сторони, вони мотивовані просто ходити, платити в суди, хабарі, для того, щоб перша інстанція на одну користь, апеляція на іншу користь, вищий господарський суд на третю користь винесла, Верховний суд це все проаналізував, вернув вниз і далі пішло по колу. Такого бути не повинно. По суті, існує мотивація для того, щоб сторони платили, а судді на тому заробляли. Зараз цей, так не буде. Цей закон цю ситуацію змінює? Частково він її змінює. Питання в тому, як його знову ж таки зрозуміють нові представники Верховного суду. Верховного суду, який на конкурсі був обраний. Він її змінює. Верховний суд. Олександр Савчук, голова постійної комісії з питань законності та протидії корупції обласної ради. Ми вже маємо досвід, у нас недавно тільки пройшло дві реформи. Перша реформа – це була реформа прокуратури, а друга реформа – це реформа поліції. Ми бачимо, як одна прийшла, беручи до уваги прокуратуру, як вона пройшла поверхнево, практично нічого не змінивши, коли всі залишились на своїх місцях. І друга реформа – це реформа поліції. Коли досить великий відсоток професіоналів просто були за непонятних, за необґрунтованих мотивів, підстави просто залишили службу. І поліція фактично залишилася бездіяльною, бездієвою. Любу, я думаю, погодяться зі мною в студії, що навіть можна погану реформу провести хорошо, і можна хорошу реформу провести погано. В державі, яка вражена, займає один з найвищих рейтингів корупції, провести довіра до цієї реформи не буде мати того рейтингу, на який її очікують. Тому що нам ще на даний момент, здається, важко повірити, що навіть ті молоді судді, які прийшли на даний час, що вони не проплачували і що з них не вимагали щось інше, якісь інші матеріальні захочення для того, щоб їм стати. Тому стоїть питання, ви, чи вчасно це проводиться, чи не запізнило. Що ми можемо уявити, якби ця реформа проводилася з часів Януковича? Яка була довіра взагалі? Коли ми до цієї влади, яка ще не вичислилась, не поборола цю корупцію, тому вона потрібна, але ще до неї такої, як її проведуть, до неї такої довіри, як би нам хотілося, я думаю, що її не буде. Можливо, маленько спробую такий витяг зробити. Чи виправдає конкурсний вибір на вибір суддів, чи виправдає він довіру, чи змінить щось? Давайте, буде обирати? Питання тільки судді, хто? Ми почнемо, давайте, з представника судової адміністрації, будь ласка. Значить, шановні присутні, справа в тому, що як і раніше діючий закон, так і нова редакція закону про судоустрій, статус суддів передбачає надзвичайно складний шлях кандидата від кандидата до посади судді. Так, бажаючий стати суддею звертається до Вищої кваліфікаційної комісії. Вища кваліфікаційна комісія проводить спеціальний відбір, потім спеціальну перевірку, спеціальну підготовку, кваліфікаційний іспит і конкурс проводить. Такі складні етапи, це я швидко говорю, але вони не так-то просто проводяться. І після цього Вища кваліфікаційна комісія вносить подання до Вищої ради правосуддя про призначення конкретної особи на посаду судді. Вища рада правосуддя проводить перевірку і в разі погодження приймає рішення про спрямування подання президенту про призначення судді. Тут пан Ігор зазначив, що в принципі судова в зв'язку з цим призначення суддів в якійсь мірі буде пов'язано з
діями і волею президента, але в законі зазначено, що президент фактично здійснює, можна назвати, церемоніальну функцію. Він не перевіряє, ну, його служби відповідні, чи правильно пройшов ці ступені кандидат на посаду судді, а тільки видає указ про призначення судді і підписує видане судді посвідчення. І крім того, закон раніше такої вимоги не було, передбачив, що суддею може бути особа збільшений віковий ценз, не менше 30 і не старше 65 років. Так, має стаж роботи в галузі права після отримання вищої юридичної освіти відповідно і не менше, щонайменше 5 років. І також зазначено, це вперше, є компетентним і доброчесним. І оце компетентність і доброчесність – це оціночні поняття, і вони будуть перевірятись відповідно Вищої кваліфікаційної комісії України і Вищою Радою юстиції. Також Вищої Ради правосуддя. І також, користуючись нагодою, Верховна Рада усувається від обрання суддів безстроково, від призначення суддів. Такий приклад. В нас, порівняно наша невелика область, протягом 2014 року по даний час 27 суддів, яких закінчився п'ятирічний термін повноважень, і вони не були призначені Верховною Радою на посади, хоча мають рекомендацію Вищої кваліфікаційної комісії. На їхню оплату, так закон передбачає, витрачено більше 7 мільйонів гривень. Оплата здійснювалася, а правосуддя вони не могли відправляти, так як це не дозволяв їм закон. Є надія, якщо це питання буде вирішувати Вища кваліфкомісія і Вища Рада правосуддя, після того, як вони будуть сформовані, цей процес буде йти швидко і будуть оперативно заповнюватись вакансії, які є в судах. Давайте, будь ласка, по черзі. Так. Іван Іванович, підняв дуже серйозне питання. Це якраз те, що сьогодні нове в цьому законі. На кінець усунули Верховну Раду призначення суддів. Це вимога не тільки нормальних людей, вимога Ради Європи. Тому що Верховна Рада як політичний орган, вона, ви бачите, за, по нас в області 29, а в Україні таких десь 800 ходить суддів без повноважень. Всього десь 8,5 тисяч суддів приблизно в Україні. То 800 ходить без повноважень. 2,5 роки деякі вже сьогодні знаходяться в такому стані. І за весь цей період, оце Верховна Рада жодного не призначила. Така ситуація не може бути, це ненормальна, тому я вважаю, що те, що сьогодні буде призначати така процедура тільки Вища кваліфкомісія і Вища Рада правосуддя, це якраз ті органи, які, на яких положено покладені обов'язки ці. Щодо самої процедури, вона до цих пір, ми в 2010 році прийняли новий закон, який був попередній, там вона ускладилась, перша була створена Вища кваліфікаційна комісія, проходило все на конкурсній основі, було непогано, ми приймали участь, кожен міг прийти туди, подати заяву, і багато суддів було призначено, реально це нормально, судді працюють сьогодні. Тому я думаю, що як нова кваліфікаційна комісія може поліпшити свою роботу, і є нові правила. Сьогодні ще передбачено створення такої громадської ради доброчесності в самій Вищій кваліфікаційній комісії. Тобто зараз Вища кваліфікаційна комісія оголосила конкурс, і кожен, хто може, там громадська організація, може подавати свої заявки туди, може бути там присутні. Тобто процедура непроста для того, щоб стати суддею, досить важка. До цих пір вона теж була прозорою, тому що оголошення про те, що суддя, там хтось подав документи, воно завжди було на сайті Вищої кваліфікаційної комісії, завжди були оголошення в газетах, в урядовому кур'єрі, в Голосі України. Кожен, хто мав якісь негативні бачення цього кандидата, міг подати. І такі заявки надходили, і це все враховувалося в роботі комісії. Якщо там був десь якісь проблеми, спецперевірка проходилась, абсолютно теж досить серйозна ситуація. Так що... це може було так, як в деяких країнах як під час весілля. Хто проти? Я проти. Ага, значить, все, вже не вінчаємо. Не? Шановний Тарас, пане Іване, вибачте, але я би знову ж таки не поділив вашого оптимізму. Я, як народний депутат цього скликання, повністю вами згідний, що дійсно Верховна Рада дуже довго розглядала і дуже неуспішно розглядала як питання призначення суддів, так і питання звільнення суддів. Але, на превеликий жаль, теперішній закон це саме передає просто на адміністрацію президента.
Тому що, повірте, адміністрація президента також буде дивитися, що давати президентові в указ, а що не давати президентові в указ. І законом визначено, що президент має в 30-денний термін підписати указ, а якщо він його не підпише в 30-денний термін, а законом нічого не сказано з цього приводу. От не підписав закон, перепрошую, указ президент. Що далі? Аналогічна ситуація, як з Верховною Радою. Тобто, на превеликий жаль, нічого не змінилося. Просто-напросто з впливу, фактично, з підпорядкування, десь так по великому рахунку, судів у Верховній Раді, переходить підпорядкування президентові. А якраз починав з того, що ми маємо забезпечити все-таки поділ на три незалежні гілки влади. Тобто, на сьогодні, не дивлячись на весь оптимізм щодо прийняття цієї реформи, судова гілка влади не є незалежною. Вона все одно є залежною, ще більше залежною від волі однієї особи. Януковича судами керував, хто там, Портнов, якщо не помиляюся. Тут буде якийсь інший. Але ми ж прекрасно розуміємо, що президент дійсно створює тільки церемоніальну функцію, підписує. А готують йому укази зовсім інші особи. І тому вплив буде. І на превеликий жаль, вплив є і сьогодні. Я на своєму досвіді, як всі знають, що проти мене відкрита кримінальна справа, як захисника Конституції, прийшов це на своєму, на жаль, досвіді. Коли з адміністрації президента реально тиснули на Печерський суд для того, щоб моїх побратимів, їм давали по 2 місяці перебування в СІЗО, тиснули яким способом? Просто-напросто взяли на 2 дні, грифон забрали, охорону, яка здійснює охорону суддів. Сказали суддям, ну не хочете, не приймайте, але ми вас лишаємо, як то кажуть, на відкуп цим агалтєлим націоналістам. Звичайно, що судді скорилися. Найгірше в цьому всьому – це те, що цією нібито реформою не забезпечується основного – незалежності суддів. Насправді, тут якраз велика різниця, що поліцейська реформа, чому кадри лишили системи? Бо перевіряли ті кадри просто невідомо хто. Знаєте, комісія складалася з активістів, громадських діячів, тих, хто кричав на Майдані, але не з професіоналів. А якраз в даній ситуації відбір це здійснюють там відповідними компетентними органами. Я погоджуюсь з колегами своїми, тому, власне, якраз критерії професіоналізму тут ставиться на перший ще. І в мене є сподівання, що будуть нормальні люди відібрані. Щодо позиції пана Ігоря, я також би заперечив, все-таки ця реформа, вона забирає повноваження в президента. Оскільки, по-перше, як було зазначено, 5-річний срок усувається, адже президент раніше на 5-річний срок перший призначав на посади, і дійсно оцих суддів нижчих інстанцій можна було тримати на гачку, зобов'язуючи приймати певні рішення, тому що вони були залежними в тому, чи вони там цей 5-річний срок дослужать чи не дослужать. І з іншої сторони, якраз президент лише він тільки підписує, а треба розібратися, хто входить в Вищу раду юстиції і пізніше, яка стане Вищою радою правосуддя. Це буде абсолютно новий орган. Він повністю розформовується і він буде складатися з тих інститутів, на які президент якраз впливу не має. Це з'їзд суддів, представники юридичних вузів, прокуратура, адвокати і так далі. Тому якраз президент не матиме своїх делегатів цей орган, і відповідно він не матиме можливість на це впливати. Да, звичайно, можна говорити про те, що президент на все впливає у нас, але так чи інакше, мені здається, що цей важіль значною мірою послаблений буде після судової реформи. Дуже добре, ви мені скажіть, що буде, якщо президент не підпише указ? От не підписує і все. Ну, президент... Ой, що буде? От Вища рада юстиції, відібрали, все прекрасно. Щоб... От президент не підписує указ, що далі? Ну, так можна далі добитися. Нічого. У нас роками судді повноважень йдуть, бо Верховна Рада не призначає. А зараз не буде призначати президент. Тому то, що ви все сказали про Вищу раду юстиції, про кваліфікаційну комісію і так далі, якщо б вони були істинною останньою інстанцією, якби вони приймали рішення, це була інша ситуація. А якщо до тих пір, поки хтось підписує, чи Верховна Рада приймає, чи президент підписує, суди є залежними. Ну, президент можете закон розказати, можна не підписати, знає. Правильно, він і не підписує, але він і не підписує багато законів. Ми дякуємо за це, хоч дати відповідь. Ви вже переходите, так мовити, професійні дебати, це важливо, але... що заперечте, Ігорю, тому що в минулому скликанні був попередній закон, і де ми приймали рішення в коаліційній комісії, направляли Верховну Раду, і там також була передбачена церемоніальна функція. І я не пам'ятаю випадків, коли не проголосували за суддів, завжди було, незважаючи на те, що там також була різна Верховна Рада, але завжди голосували, тому що так закон був встановлений такий, і така процедура проходила. А щодо Вищої ради правосуддя, то досить є важливим те, що сьогодні вона буде складатися 21 член,
туди входить більшість суддів. Це 10 суддів обирається з'їздом суддів, і голова Верховного суду за посадою буде також. Це вимога також європейська, де мають бути самі судді приймати рішення щодо кар'єри судді. Це досить позитив, який сьогодні в цьому законі. Але ви не відповіли, що буде, якщо президент указ не підпише. Один не підпише, другий, на третьому скажуть, це буде мінус пане президенте, що ви робите? Не може вічно не підписувати він. Олеги, ну ми дійсно обговорюємо дуже важливе актуальне питання в житті нашого суспільства. Мені здається, оця судова реформа направлена на першу чергу як відповідь на виклики суспільства про заміну судової влади. Ну, де, ви знаєте, деякі політики кричали, що всіх треба вигнати, всіх треба викинути з вікон і замінити майже новими, чуть ли не випускниками юридичних інститутів, вузів. Ну, це крайності, безусловно, ми розуміємо. Але ось я хочу вам сказати, що ми на протязі року опитували, як уже Анатолій Миколаївич зазначив трошки раніше, опитували наші суди Хмельницької області. І мушу зазначити, що от результат опитування щодо довіри до суду надзвичайно високий, на нашу думку. Тому що по п'ятибальній системі, яку ми оцінювали, в нас довіра до суду складала не менше 4-5%. Це досить високий позитив в діяльності наших судових органів, судової системи. Чому? Тому що люди опитувалися ті, які безпосередньо були учасниками судових засідань, які бачили суд всередині. Вони були учасниками судових процесів, чи відповідачами, чи позивачами, чи іншими сторонами у справі, але вони безпосередньо приймали участь. І те, що як вони оцінюють судову систему, це досить великий і гарний показник. З іншого боку, я ось слухаючи думку експертів, ось хотів би зазначити, що ну, реформи, напевне, що тоді будуть актуальними і успішними, якщо буде довіра до влади в цілому. На жаль, суспільство не має влади на довіри до влади на сьогоднішній день. Той же самий президент абсолютно не має довіри до влади, довіри народу до себе, як до президента. Кабінет міністрів теж, Верховна Рада теж. Тоді питається в задачки, а хто ж буде проводити ці реформи? Як де взяти оці ресурси для того, щоб суспільство повірило, що реформа, така реформа, як сьогоднішня, буде успішна? От правильно, я з депутатом обласної ради погоджуюся, що ми провалили реформу нашої поліції і міліції на сьогоднішній день. Абсолютно провалили. Я це знаю ізнутрі, тому що я був тривалий час головою громадської ради УВС області. Я знаю про те, яким чином відбувалася атестація працівників, яких зараз дуже багато поновлюється через суд на своїх посадах, тому що безумовно, неправильний підхід до переоцінки їхньої діяльності, їхнього функціонування. Я не думаю, що в судовій системі буде так все гладко, як ось зараз намальовується, як ми чуємо, навіть суперечливі думки експертів. Надзвичайно складна ситуація. І от навіть по останнім, позавчора, ви чули всі, що Верховний суд на пленумі прийняв рішення звернутися до Конституційного суду з питань актуальності такої реформи. Я не знаю, який буде висновок Конституційного суду, але це не на часі дуже тривала буде суперечка з приводу основних положень тих прийнятих законів, які набрали чинності з 30 вересня цього року. Тому моя думка така, що над цим потрібно працювати і суспільству, і саме головне – це владі, щоб була довіра до влади, була довіра суспільства до тих органів, які повинні втілити таку реформу. Не буде довіри, нічого не вийде в нас, на жаль. Я перепрошую, я мушу з вами не погодитися, це не ми провалили реформу. Провалили реформу конкретно Аваков з Деконоїдзе. Треба називати речі своїми іменами. І довіри до тих пір до влади не буде, до тих пір, поки влада буде брехати. Якщо нам вже протягом майже півроку Парубій розказує, що в Верховній Раді є коаліція, а насправді не може дотепер дати списків цієї коаліції, ну то вибачте, звідки може бути довіра до влади? Пане Ігорю, ну є дві інституції, до яких надзвичайно висока довіра. Це релігійні організації, громади і армія. Може їм довірити, врешті-решт, от все. Ну може так. Іван Кольгук, громадський діяч. Мені часто приходиться бувати в судах, а тому вискажу свою думку. Я повністю підтримую положення тої зміни в Конституції, що суди наші перестануть бути під власними нашим депутатам. Ви подивіться, як 29-го прийшло засідання суду. Із 7 суддів Хмельницької області 6 не голосували. Про що це говорить?
що вони завтра прийдуть до апеляційного суду або до місцевого і скажуть, ми ж вас ніяк, ми вас не туди, ми вас не сюди. Тобто і так і вибирались судді, так і призначались. Народний депутат лобірує. І це ми чуємо з пана Ігоря. Він постійно говорить, що Верховна Рада – це хорошо, а от президент погано. Але президент вибраний всім народом. Я не казав, що Верховна Рада хорошо, вибачте. Я казав, що якраз Верховна Рада – це також треба віддати, погано. Треба політикам віддати. А політики, я вам розказую, 9 місяців не призначали от засідання, от це, що відбулося 29 числа. Оце вам політики. Тому я глибоко переконаний. Перший крок, він повинен бути важким, але він буде принципіальним. Сьогодні настав час пік. І довіри до суддів можна по-різному проводити теж опитування, але в народі немає. А чому немає? Тому що суди, до цього говорив у нас президент Ющенко, що треба, щоб прийняти закон рішення, треба платити. Це говорили різні президенти, це не тільки, допустимо, наша думка. А тому судді не повинні підчинятися політикам. Це 100%. Тому дайте їм вільну свободу, дайте їм, щоб вони були правниками, не визивайте їх в кабінети головів суддів, не диктуйте, і все стане на своє місце. Тому я за ту реформу. Да, вона буде тяжка, да, вона буде довга, але легко нічого не буває. Я перепрошую, але вже раз ви мене згадали, то я вам ще раз хочу наголосити. Ви, напевно, щось не дочули. Я якраз говорив, що як було при Верховній Раді погано, так і буде зараз погано, коли буде рішення приймати президент. Я якраз говорю дякую, про те, що Ігорю, самі судді мають собою раз. Давайте керувати. Давайте послухаємо інших людей. Будь ласка. Ну, шановні присутні, я суддя Кам'янець-Подільського міськрайонного суду. До цієї посади йшла дуже довго. Я 4 рази поступала в Харківський юридичний інститут. Прийшла працювати в Кам'янець-Подільський суд секретарем, судовим виконавцем, потім пішла працювати нотаріусом 6 років, 21 рік я була адвокатом. От колеги скажуть, успішним адвокатом. І хотіла завершити свою кар'єру саме на посаді судді, тому що це для юриста, це сама вища ступінь, яку ми хочемо досягти в житті. Я пройшла всі оці нижчі ступені, і я намикалась по судам з 21 рік. Ви собі не уявляєте, скільки мені прийшлось пережити різних ситуацій. Але така недовіра, така неповага до суду, як сьогодні, призвела до того, ви знаєте, я хотіла звільнитися. У мене є своя честь, є своє ім'я, здобути своєю працею, але коли так поплюжать суди, я вирішила залишитися і довести, що наш корпус складається багато із порядних, добропорядних людей. І мені не хочеться, щоб у мене син, да, учасник бойових дій з 2009 року, зараз він в АТО, да? Другий раз, миротворець, об'їздив африканські ці війни і так далі. Мені іноді, мені не хочеться, щоб йому було соромно за те, що мама у нього суддя. Ви знаєте, зараз десь сказати, що ти суддя, просто стидно, тому що так призвели політики. Вони нас обхаяли настільки, щоб відволікти суспільство від інших проблем. Хто працює, значить, своїми клієнтами, адвокати, вони все розуміють, що ми також з 100% справ, я цивіліст зараз, так, 90% задовольняються позови. Із тих 90% задоволених, незадоволених 10%, але їх оскаржує тільки 5%. От з цього треба брати довіра, недовіра суду. Людина звернулася до суду, її задоволили позов. Яка недовіра 2%? Де взяли цю статистику? От Анатолій Леонтійович, робили в нас опитування, були в Кам'янець-Подільському суді люди. Ви знаєте, чому погано в суді? Я вам зараз скажу, тому що нема кількості туалетів, немає де сісти адвокату, нема декілька залів для того, щоб це було швидко і розглянути. У нас нема бази. Ви зайдіть десь в Європі в суд, це храм правосуддя, а ми де-небудь ютимося, самі за свої кошти робимо якісь ремонти для того, щоб нам було зручно працювати і людям, які до нас приходять. Ви розумієте, багато є проблем. Це кадрова політика. А то, що є довіра, ви повинні всі знати і допомагати нам. Тому що не тільки хаяти, саме легше кричати з трибуни, от судді такі-сякі. Да, є проблеми, як у всіх. Я за те, щоб ми зараз виховали таке покоління людей, які дійсно, сідаючи в машину, дитина 3 років пристегнула ремень безпеки. От давайте ми так навчимося, ми самі сідаємо, да, і ми це не робимо. А є суспільство, яке виховується, Моїсей водив
по пустині 40 років, нас треба, мабуть, 100 років водити, щоб ми змінилися. Реформа потрібна, але треба міняти людей. Повага до суду повинна бути. Тому що скільки б мене не було от підзахисних моїх, не будемо казати там, бандитів, да? Ну, адвокат кого захищає, всякі були люди. Але повага була до судді, бо за ним стояв тільки Господь Бог. Не можна було плюнути, не можна було кинути щось в суддю. І ми це все розуміли. І ні один адвокат, себе поважаючий, не дозволив би своєму клієнту, не дай Господь, яким чином так зреагувати на те, що це він прийшов до суду. Трощать меблі, трощать апаратуру, трощать це і роблять піари. Розумієте? Піари. Для того, щоб прийти, треба до суду. Що? Наша судова система – це цілий комплекс правоохоронних органів, які повинні в координації працювати. Це є правоохоронці, це є прокуратура, це є адвокатура. Якщо до суду підготувався хорошо адвокат, то суд виправдовує підзахисного цього адвоката. Якщо підготувався прокурор і здобув докази вини, тоді, звичайно, суд осуджує цю людину і дає йому покарання. Всім треба перестраюватись. Реформа – це є дуже така система. І давайте почнемо з себе. Кожен з себе. І тоді в нас буде все добре. І судді будуть такі, як вони не можуть бути такі, як комусь треба. Суддя повинен бути незалежний від всім, тільки закону підчинятися. Є такий закон, і ми його застосовуємо. І це щодо до політиків, я хочу сказати, що поки не змінені закони, не можна говорити, що вони погані, що вони неякісні, що вони не такі. Закон на сьогоднішній день діє, і ми на сьогоднішній день ним керуємося. Дійсно, я от хотів би також прокоментувати, що насправді от в європейських країнах, Сполучених Штатах, кар'єра судді, судді, як правило, це вже дійсно вінець кар'єри. Це людина, коли пройшла всі рівні, і найкраще з них вони стають суддями. І вже до цієї людини просто є величезна повага суспільства, величезна довіра. І насправді вже сам факт того, що ця людина є суддею, фактично вже викликає довіру. У нас, звичайно, ситуація, стереотип зовсім інший, на жаль. Ну, потрібно все-таки змінювати цю психологію. А щодо адвокатів, так я якраз хотів зазначити, що судова реформа чіпає і цю сторону питання, тому що якраз тепер уже, відповідно до судової реформи, справи будуть супроводжувати тільки адвокати, тобто людина, яка має свідоцтво на право зайняття адвокатської діяльності. За винятком там окремих категорій малозначних справ, скажімо так. Ну, важко сказати, чи це правильно, чи це неправильно, тому що з однієї сторони є намагання покращити якість захисту судового і представництва, тому що вважається, що адвокат начебто більш компетентний, ніж просто юрист, бо він здав екзамен. Ну, така є, скажімо так, позиція законодавча, але з іншої сторони ми розуміємо, що встановлюється адвокатська монополія. Тобто, по суті, цілий пласт правників, фахівців в галузі права, вони відсіваються. І все це, ця корупція, по суті, яка вона переноситься в площину органів адвокатського самоврядування. Тепер свідоцтво адвоката буде отримати важче, і той, хто його отримав, це фактично напівбог буде в даній ситуації, який, до якого будуть звертатися клієнти. А всі юристи будуть черги стояти за тими свідоцтвами. Ну, от такі міркування. Тут неоднозначно важко відповісти. Повністю погоджуюся. Трудно бути Богом, так, що подумати. Повністю погоджуюся. Ну, і безперечно, що це ускладнить життя нашого і так зубожілого населення, тому що послуги адвокатів, очевидно, виростуть, вартість їхніх послуг виросте в рази. Людмила підняла досить хорошу таку тему, те, що суд, це не є сам працює. Не може працювати якісно суд, якщо не працює юридична система. Тому в будь-якому випадку, якщо приходить дійсно підготовлений прокурор, підготовлений адвокат, для нас це дуже легко працювати. На жаль, у нас є велика проблема, де представництво людей без адвокатів. Приходять непідготовлені люди, самі подають заяви, і судді приходять, не розуміють, що вони хочуть. Суддя сидить, в нього обмежені можливості, він не може, якщо починає десь там щось допомагати цій стороні, це вже проти закону всього, що який існує, і тому якість розгляду справи цього досить низька. Є ще таке сьогодні новшество, яке в Конституцію внесено, це альтернативний розгляд справ передбачається в Конституції. Я не знаю, що ми таке за суспільство, розумієте, дуже важко, коли наше суспільство сьогодні, чомусь все йде в суди, судиться за якісь, за межі, за індиків, за, ну, справи такі мізерні. Я думаю, що це ненормально, коли така ситуація є. Дай мені те, Анатолій. Американці був такий вислів, люди народилися всі різними, але пан Кольт всіх вирівняв. Ну, так. Але знаєте, от, на рахунок довіри, недовіри до судів, кожен апелює різними цифрами, а я скажу по-іншому. От, приклад, так? От звідки береться
дійсно, можливо, багато хто висловлюється, що не довіряють, кажуть, що суди погано, вони не стикалися з роботою. Але разом з тим, як казав мій один знайомий, ти хочеш знати, де живе цей суддя? Заїдь у цей районний центр, побачиш найгарніший будинок. Це він. Яка може бути довіра? Завжди. Можливо, цей суддя і приймає справедливе рішення. Але питання, звідки може нього бути, хочеш побачити дуже гарного футболіста. Да, зайди в суд, побачиш теж футболіста гарно. Гончар Олександр Васильович, Мирянський майдан громадського контролю, голова. Чому не довіра громадян до суду чи до системи суддівської? Я на своїй власній шкурі, вибачте, пережив оці всі негативи, зв'язані з судовою системою, суддями. Я не хочу говорити, що всі судді продажні, взяточники і далі. Є певний процент суддів, які мають свою індивідуальну думку. Так, реформи потрібні, вони не сьогодні, вони були потрібні позавчора. Мене дивує, чому поліцейська реформа почалася перша, а чому це все з ходу не йшло? Прокурорська реформа, судова реформа, чому з ходу це все в одному ковці не йшло? Ви розумієте, от дивіться, Європа, якщо потисне на Порошенка, з ходу раз-раз і з'являються якісь думки, як щось реформувати. Але супротив йде не тільки в політичному плані наверху, але й на місцях. Жоден суддя суддю не хоче садити. Адвокат Терлич, дуже багато було слів про адвокатуру, про її монополію, про розмір гонорарів, який зросте неймовірно. Да? Ми те сито, через яке проходять люди, коли вони йдуть до суду. І перше питання, яке люди задають, наскільки спрогнозована справа в суді. Останнім часом прогнозувати результат розгляду будь-якої справи дуже складно. Дуже складно. Все залежить іноді і від того, хто розглядає справу, і від того, хто виступає з іншої сторони, який адвокат допомагає протилежній стороні. Але мені здається, що дуже багато уваги приділено думці громадськості. От громадськість думає, що є неправосудні рішення. А хто дав право громадськості оцінювати професіоналізм суддів? В кожній справі є дві сторони, позивач, відповідач. Завжди хтось буде незадоволений. І завжди кожен буде казати, це неправосудне рішення. І тоді громадський контроль, який дуже на сьогоднішній день виріс в своїй владі, да, коли люди приходять в суди, блокують роботу суддів, тому що вони громадський контроль, тому що вони блокують роботу суду і підходять до суду, до судді, який сидить за столом і вершить правосуддя, і каже, а покажи мені своє посвідчення, що ти суддя. А в якій цивілізованій країні таке можливо? Розумієте, коли ми самі себе поплюжимо, коли ми говоримо про те, що є недовіра до суду, і в той же час не можемо навести аргументів, а яка ж недовіра? Кожен має свої критерії тої недовіри. Як на мою думку, суди повинні оцінюватися лише професіоналами. Для того і будується багато системна рівень перевірки, да, судових рішень. Перша інстанція, апеляційна, касаційна, Верховний суд. І на сьогоднішній день ця реформа дійсно назріла. Але таке враження, що ми іноді вбиваємо те добре, що є, навіюємо те європейське, що вроді як добре там, але воно чуже тут, і не можемо зберегти ті напрацювання, які є, тому що ніхто не слухає професіоналів. При всій повазі до Верховної Ради, яка пише закони, наскільки там людей професіонально налаштованих на професійне написання законів, які ми потім не можемо фактично виконати, тому що вони суперечать один одному. Тому давайте говорити про те, що реформи потрібні, і реформи потрібні як і у Верховній Раді, як і на стадії системи правосуддя, так і в адвокатурі. І давайте ми будемо говорити про позитив, а не тільки про негатив. Тільки вже наступні передачі. Ми будемо говорити, насправді, Валерій Гаврович, будемо говорити і потрібно говорити, щоб в першу чергу роз'яснити суспільству те, що ми говорили про професіоналізм, про відповідальність, щоб кожен зрозумів, що відбувається. Врешті-решт реформа тільки почалася. Так, а насправді, ми 10 секунд дамо? 10 секунд. Засікаємо. Спробую вкластися. Я хочу закликати і студію, і глядачів використовувати трошки інший підхід. У нас весь час презумпція недовіри. А я хочу закликати до презумпції довіри. Створено гарні засади для нової судової реформи, в межах якої трансформується і зміцнюється адвокатура. Давайте всі разом будемо довіряти. І тільки потім, якщо довіра не буде виправдана, будемо критикувати.
Довіряти, але ми доверяємо, довіряємо нашим експертам, довіряємо нашим гостям в залі, а найбільше ми довіряємо нашим телеглядачам, які разом з нами були протягом цього періоду, дивилися програму «Сцена». Дякую всім. Андрій Мацейка, Володимир Гординський. До зустрічі. Хай вам щастить, до зустрічі в ефірі. До побачення.